Жінки проти фемісиду у Мадриді пройшла масова акція протесту проти гендерного насильства. Не від початку цього року в країні від рук чоловіків чи колишніх партнерів загинули більше 40 жінок. І це ще один з найнижчих показників у Європейському Союзі. Тетяна Логунова продовжить. На центральній площі Мадрида тисячі людей на акції проти домашнього насильства, переважна більшість жінки. Жінки не повинні помирати. Як жінка, я не могла не прийти. Кожен має бути тут, щоб нарешті ми добилися гендерної рівності. Це боротьба за наше майбутнє. Щороку влада Іспанії оприлюднює сумну статистику. Називає кількість жінок, які загинули від рук своїх чоловіків або колишніх партнерів. Від початку цього року жертвами домашнього насильства вже стали 42 жінки. Іспанія при цьому вважається країною з порівняно низьким рівнем домашнього насильства. У Європейському Союзі є держави, де ситуація значно гірша. Це, наприклад, Франція та Німеччина. В цьому році у Німеччині і Франції від рук нинішніх або колишніх партнерів загинули більше сотні жінок. Тобто вбивства ставалися кожні 2-3 дні. У Німеччині активісти вимагають використовувати у кримінальній статистиці поняття «фемінцид» і вжити негайних заходів для захисту жінок. У Франції уряд вже виділив на боротьбу з домашнім насильством 5 мільйонів євро. На ці гроші створять додаткові місця у спеціальних центрах для жінок, які потребують допомоги. Планується також відкрити єдину гарячу телефонну лінію і розробити ефективний протокол оцінки загрози, який допоможе поліції попереджати акти насильства. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».